А я в работу с Бородинским закон против. Нет, вы дозволите на Майдане было ничего. Читайте, а статья 32-34. Для чого ж реєстрували, щоб формувати комісію чи це форум? Ні, не можна. Ви прийшли з якоюсь метою попасти. Я хочу зупинити процес, не зупините. З вами чи без вас не підемо далі. І будемо дуже мовувати. А якщо у вас є місія, то давайте ми її відчуємо. Вибачте, я позабуду. Ну так не сядьте, будь ласка, ми вже вас критикували. Я вже чув тут. А те ви раніше була, чого не так. Держава це є чиновники зараз, це не народ України. Як то? Держава це народ України. Почекайте. Ну та можна не перебивати, ну я ж не перебивав, ну дайте спокій. Зараз держава це чиновники, такі самі корумповані, яких ми скидали. Почекайте, ну дайте слово сказати, ну що ж тобі така жінка врятує? Ну, от і чоловіку повезло. Ну та почекайте, ну та не під слові обриваєте. Шановні, ми самі беремо собі повноваження люструвати владу. Ми будемо люструвати владу посадовцями. З тими людьми чи без тих людей. Я пропоную не чекати милості від Мін'юсту. Там нема де тавро ставити корупціонер на корупціонері. І нічого путнього вони не зроблять. Є маленька затравочка, давайте з нею розростеться потужна громадянська структура.